а зараз з'ясуємо, чому флагман Mazda CX-9 після оновлення одягли в вишиванку і як, отримавши нові опції, він став дешевшим. Ну, не віриться, що зараз травень, справжнього тепла навіть ще не було, але будемо грітися від оновлених машин. Мене звати Сергій Волощенко, сьогодні спробую переконати сам себе, що оновлена Mazda CX-9 – це супертранспорт для пікніків чи для трансферів до Одеси. Тому що як іще перевіряти автомобіль на травневі свята, я навіть не уявляю. Якщо до цього Mazda CX-9 пропонувалася у єдиній дорогій комплектації, то зараз комплектації стало дві. Тобто до топової, яка у нас зараз в руках, додалася ще й версія Style, яка коштує значно дешевше – 1 мільйон 199 тисяч гривень. Мене навіть здуває вітром зараз від таких цін. Хитаюся, але намагаюся і далі продовжувати. 1 мільйон 199 тисяч – це фактично рівень топового виконання Mazda CX-5. Ну добре, вона там на 40 тисяч гривень дешевша, але все одно. Покупець, який прийшов за Маздою, тепер має вибір, яку з двох CX-9 обрати. По-перше, а по-друге, якщо він прийшов за топовою CX-5, то вже може одним оком дивитися на базову CX-9. Фактично, в Mazda CX-9 додалося чимало нового обладнання. В першу чергу, зрозуміло, мова йде про топове виконання топ. Вибачте вже за тавтологію, і впізнати оновлену CX-9 можна за новою решіткою радіатора. В неї ось такі цікаві візерунки з пластику, але зрозуміло, що головна відмінність, на яку тепер роблять акцент дилери, в тому, що замість рельєфної емблемки з'явилася ось така пласка. Фактично це скло з зображенням логотипу, за яким тепер приховано око адаптивного круїз-контролю. Тієї електроніки, на яку так довго чекали клієнти і прихильники цієї марки. Ніколи не думав, що в травні буду відкривати капот для того, щоб під час стендапів погрітися, бо звідти йде тепло. Ну це ж щось неймовірне. Мотор. Раніше CX-9 фактично була монополістом у лінійці Mazda, тому що тільки для неї пропонувався ось цей двигун 2.5 турбо на 231 силу. Добре, що в комплектації Style і топ, мотор один той самий, не стали ставити щось слабше. В будь-якому разі двигун прикольний, про нього пізніше розповім. Можу одразу сказати, що він би міг поменше, звичайно, їсти, але... Ай, іди сюди. Але, з іншого боку, темпераменту йому не позичати. Для порівняння, наскільки велика CX-9, вона при довжині 507 см, на півметра довша за CX-5. І там, де менший кросовер стає легко, цей вже запаркувати не виходить. А іще, коли щільно десь паркуєшся і ставиш на паркінг та відпускаєш гальма, Mazda підступно на кілька сантиметрів котиться і аж в ногах холоне. А іще у версії топ легкосплавні диски на 20 дюймів нового дизайну. У Style вони 18-дюймові, але натомість мають вищий профіль гуми, що додасть певного комфорту під час їзди. Також у Style немає, наприклад, як у топа, скляного люка в даху, у нього немає електроприводу, дверей багажника, і замість світлодіодних у нього звичайні ліхтарі ззаду, у нього немає автоматичного складання бокових дзеркал. І що цікаво, незалежно від того, яку б версію ви не обрали, ви маєте можливість обрати з-поміж 8 різних кольорів і доплати. За металік немає. Знаєте, Mazda CX-9 – це дуже український автомобіль, тому що в нього салон, який я називаю вишиванкою. Адже після оновлення з'явилися ось такі шкіряні крісла зі шкіри наппа з ось таким візерунком, який дуже нагадує українську вишиванку. Виглядає дуже дорого, дуже шикарно, і при цьому вони зручні, класні. З'явилася також вентиляція передніх крісел, до того ж крісло водія ще й має пам'ять налаштувань. Салон CX-9 декоровано тепер ще й шпоном палісандра. Звучить доволі гарно і дуже гучно. Так само у CX-9 після оновлення тепер є ще й система кругового огляду на 360 градусів. Є Apple CarPlay, який працює за бездротовим протоколом, а от Android, на жаль, трошки
дискриміновано, тому що Android Auto треба все-таки підключати через дроти. Ну і як же ж не згадати про те, що збільшився центральний монітор, він став на 9,2 дюйма, а раніше був просто 9-дюймовий. І при цьому з'явилася ще й бездротова зарядка для мобільного, без якої уявити великий дорогий автомобіль сьогодні вже неможливо. Mazda CX-9 – це класний варіант, якщо у вас велика родина, чи якщо ви часто їздите з друзями, вам потрібен великий салон, в якому є мінімум 7 місць, тому що трирядна Mazda, вона якраз створена для великих компаній. І на другому ряду тут дуже зручно, тому що в тебе є свій блок керування мікрокліматом. В тебе чимало місця перед колінами. Мені подобаються ці дві кишені, які в спинках передніх крісел. Є підставка під лікоть з боксом, з двома USB-шками, дві підставки для склянок. Знову ж таки, крісло можна ось так вперед-назад відсунути, збільшивши запас місця для пасажирів на третьому ряду, яким там, в принципі, непогано, але це класно, якщо ви невисокого зросту, наприклад, чи ви діти. Тоді вам там буде комфортно, а для баскетболістів все-таки я б радив сидіти їм на задньому, ось тут, на другому ряду, бо тоді дійсно вдасться в цю машину спокійно посадити сімох. Ну що ж, незважаючи на те, що CX-9 та CX-5, її молодша сестра, створені на спільній платформі, вони не схожі між собою сестри. Більше того, інколи навіть закрадається питання, чи родички взагалі, тому що вони зовсім різні. Я можу про це впевнено казати, тому що в мене в родині є CX-5 з мотором 2.5, а якого вона? 20-го року випуску? Чи 19-го? Не пам'ятаю. І я чітко відчуваю величезну різницю. І це не стосується мотора, тому що тут 2.5 турбо на 231 силу, а там 2.5 атмосферник. Це в першу чергу стосується характера взагалі. Ось тих відмінностей, які впадають в око одразу. Тому що CX-5, як на мене, це така жвава спортивна жінка, яка ходить щодня на заняття. Вона моторна, в неї все легко вдається. Якщо вже про Мазду казати, то вона легко повертає. Там шикарний баланс шасі. Дуже легеньке, але точне кермо. Вона азартна у віражі, і ти відчуваєш, що ця машина завжди готова повертати. CX-9 абсолютно принципово інша. Так, це теж жінка, але вже старша. В неї вже є діти, судячи з того, що тут 7 місць, багато дітей. В неї є певне становище в суспільстві, і вона вже не готова до таких вибриків, як готова, наприклад, CX-5, тому що тут значно більше солідності. Ти відчуваєш ось ці 2 тонни ваги, 5 метрів довжини, величезна. Це розмір Audi Q7, щоб ви розуміли, це зовсім не маленький автомобіль. А величезна, дуже комфортна в першу чергу машина. Хоча, звичайно, маздівці намагалися наділити її такою ж повертальністю, якою славляться машини японської марки. В першу чергу, звичайно, завдяки системі G-Vectoring Control Plus. Але, знову ж таки, це треба відчути. Тобто, для цього потрібно, принаймні, перейти у режим спорт автоматичної коробки передач. Ну, друга, третя. І ми відчуваємо, що тяги у мотора дуже багато. 420 номів – це солідна цифра. І до сотні прискорюється така машина за 8,6 секунди. Давайте, 3, 2, 1, поїхали. О, це вже веселіше. Скільки у нас був 100? Цього разу за 8,49. Тобто найкраща спроба 8,49. Краще, ніж було у виробника з його цифрами 8,6. Але я впевнений, що за холоднішої погоди і добряче прогрітим автомобілі можна було би ще покращити цей результат. Зрозуміло, що від атмосферника цей мотор відрізняється в першу чергу тим, що не потрібно чекати, доки прийдуть ось ці хвилі обертального моменту. Вони тут доступні вже з самих низів, і ти відчуваєш, що машина добре тягне. Але з іншого боку, я знову ж таки впізнаю коробку передач, яка за характером дуже схожа на ту, яка в CX-5. Вона трошки лінива,
вона в першу чергу думає про економію пального, а вже потім про динаміку. Якщо вам потрібна динаміка, звичайно, можна увімкнути режим спорт, про який я тільки що казав, коробки передач. І ось тут, на ось такій маленькій Швейцарії, яка знаходиться в Київській області, де можна ось так поїздити віражами, ти відчуваєш величезні габарити цього автомобіля. Але він все-таки впевнено і хоче пірнає у віражі, впирається, твердо впирається переднім зовнішнім колесом у віраж і таким чином намагається маскувати ось ці величезні розміри автомобіля. Але у мене язик не повертається сказати, що це драйверський автомобіль. Принаймні, валити на ньому мені інколи не те, що не хочеться, мені не дуже комфортно. Так потужна, так повноприводна машина, доволі динамічна, але все одно ти відчуваєш, що щось заважає. Ось це щось, це в першу чергу знайома за іншими Маздами проблема. Це така доволі скромна ефективність гальм. По-перше, по педалі важко чітко розрахувати гальмівний шлях. По-друге, інтенсивність уповільнення, вона могла би бути трошки кращою. З іншого боку, можна, звичайно, завжди, якщо швидко їдеш, підгальмовувати передачами. І це додає ефективності уповільнення. А для тих самих подорожей до Одеси, чи до Одеси, як буде правильно, треба чітко знати, де знаходяться ваші улюблені заправки, тому що заправитися доведеться. І, щоб ви розуміли, наприклад, заправивши в цю машину 60 літрів, бортовий комп'ютер показує запас ходу приблизно на 400, в кращому разі 450 кілометрів. Тобто так, така собі арифметика. Натомість CX-9 дарує вам класний комфорт для далеких подорожей. Машина за рахунок величезної довжини і колісної бази заколисує своїх пасажирів. І це сподобається тим, хто в першу чергу цінує комфорт. В прес-релізі сказано, що у Mazda CX-9 є повноприводна система, яка називається iActive 4WD. Має також окремий позашляховий режим, який називається Off-Road Assist. Вмикається ось тут кнопкою ліворуч і при цьому краще розподіляє момент між колесами, аби впевненіше просуватися, а рішучіше буксувати там, де треба, наприклад. Нібито є 27 датчиків, які 200 разів на секунду аналізують всі показники і допомагають краще їхати. Все це складні терміни і цифри. Скажу, що на бездоріжжі не треба забувати, знову ж таки, що машина важить 2 тонни. Вона з довгими бамперами, незважаючи на клірнс 22 сантиметри. І єдине, чого мені не вистачає, може, це в складних ситуаціях, щоб система імітації міжколісних блокувань діяла більш рішуче і втручалася, підгальмовувала колеса сильніше. Бо бувають ситуації, коли ти бачиш, що CX-9 просто стоїть, буксує одним колесом, а інші відпочивають. Ну це особливо трапляється, наприклад, на слизьких підйомах. З клірансом 22 сантиметри Mazda CX-9 може вас довести до найвіддаленіших місць, де можна робити класний шашлик. Так, щоб такого підібрати, щоб якраз для вечірки, для природи. Адріано Челентано. В Mazda CX-9 встановлено аудіосистему Bose з 12 динаміками, яка рубає те, що треба, і за гучністю легко може перекричати, дискотеку в сільському клубі, а за якістю звучання перевершить і київські клуби. Sul tuo pianeta dimmi reggae te lo fai.
Ну, для пікніка те, що треба, якщо вимірювати багажник Mazda CX-9 в ящиках з пивом, відрах з шашликом, то сюди увійде 840 літрів. Це якщо вантажити шашлики аж до самої стелі, і якщо, звичайно, при цьому ж скласти ось так третій ряд. Тоді отримаємо дійсно величезний багажник, хоча, як на мене, все-таки поріг зависокий, тобто треба буде високо піднімати ці важкі відра з шашликом і пиво, ну ви знаєте, завжди це нелегко дається. В підпіллі у нас докатка 17-го розміру, ну і зрозуміло, ті речі, які ти повинен бачити в підпіллі, там домкрати і ключі. Але, як на мене, головний все-таки прикол цієї машини в тому, що якщо скласти ще спинки другого ряду, то можна, в принципі, зекономити і на готелі, і переночувати десь. Якщо ви сьогодні з шашликів виїхати вже не змогли, то можна вже на ранок перенести цю справу і виспатися в салоні. Також, що важливо, що в топовій версії є електропривод дверей, в стайла немає, і якось важко уявляю собі великий кросовер сьогодні без цієї функції. Одеса, ну, точніше, українською мовою правильно сказати Одеса, але одесити не дуже люблять, коли ти кажеш не Одеса, ну, а Одеса. В будь-якому разі українською так буде правильніше. Але з іншого боку, як в іншому, як в мультику колись казали, нас і здесь неплохо кормять. Да? І мені CX-9 більше подобається в ролі транспорту для пікніків, аніж як трансфер до Південної Пальміри, тому що витрата пального, хоча з іншого боку тепер з'явився адаптивний круїз-контроль, який дозволяє спокійніше їхати, не напружуватися і просто отримувати задоволення від їзди. Мені вже слюни не дають нормально розмовляти через це все. Тому зараз, Влад, став вже камеру, будемо потрохи приступати. Так, вибирай, який твій. У нас сьогодні такий закусь, а без цього, без... ти такий любиш більше зажарений був, да? Так? Угу, так. Тримаю тебе цей, давай, а я тоді цей мій. Ну, що я тобі скажу? Головний плюс цієї машини зараз – те, що вона стала значно дешевшою, тому що 300 з копійками тисяч – це такий нормальний дауншифтинг, тобто можна було залучити багато нових покупців. Хоча, звичайно, мені більше подобається ось цей варіант топ, в якому є все, що ти можеш тільки забажати, якщо ти власником є Мазди, але в будь-якому разі, давай, щоб всі змогли дозволити собі такий автомобіль. Дзинь. Смачного. Дякую. Вдався? Промаринувався? Туди дзинь не буду робити, тому що, ну, жалко, техніка все ж. Ми самі. Макс, це твій шампур. Це для режисера. Фініто для комедії.